На коронавиклики у все озброєні. Волонтери стоп-вірусу передали медикам швидкої обов'язкові елементи екіпірування. Ми одягаємо рукавичку і починаємо одягати у нас комбінезони. У нас вони представлені індивідуальними комбінезонами. Ми їх одягаємо, потім додатково ми одягаємо респіратор, обов'язково окуляри, застібаємо. І в такому вигляді, якщо це третинний рівень, це додатково пару рукавичок і також захисний щиток. І в такому вигляді ми їдемо на виклик. Катерина – лікарка 25-ї бригади. Саме її команда виїздить до тих, у кого найбільш реальні підозри на COVID-19, а таких щодня – десятки. На кожен виклик свій індивідуальний повністю костюм іде. Тому запаси екстренки тануть, як лід навесні. Скільки ж потрібно антивірусної броні, у медиків розпитує мер Сергій Моргунов. Передаємо також 3000 таких масочок звичайних, простеньких, але і теж, які дають змогу. Це вам на тиждень хватить чи ні? 3000 хватить. Про забезпечення лікарів захистом від смертоносного вірусу Сергій Моргунов завжди дізнається, так би мовити, з перших вуст. Тому вже не вперше супроводжує волонтерський вантаж. Швидкий цього разу від стоп-вірусу доставили 350 одноразових комбінезонів, 500 респіраторів та 200 щитків для обличчя, а ще 50 літрів концентрованого дезасобу і 3 розпилювачі. Всі дійсно згуртувалися навколо цього питання і допомагають нашим захисникам. В першу чергу треба подякувати нашим медикам. Це хто на передовій. І вже користуючись нагодою, мер прямує в гараж пересвідчитись, як використовують реанімобілі і швидкі, які передали станції наприкінці березня. Як в моїй машині? Крішко. А скільки ви їжджаєте в день? Значить, за добу середні, зараз менше стало, за цю добу було 188 виїздів. А менше чого стало? Не ризикують лишній раз контактувати, так. А, контактувати? Так. А, більше звертаються, мабуть, до сімейного лікаря. Да. Нагадаємо, заміна автопарку швидких була одним з етапів реформи української медицини, яку провадив уряд Володимира Гройсмана. Він же підтримував і проект будівництва нового корпусу Вінницької лікарні швидкої допомоги. Гройсман, коли був прем'єр-міністром, він тоді передбачив 40 мільйонів гривень на лікарню ШМД, де в тому числі 19 ШВЛів. Було передбачено. Прийшов уряд Гончарука, зняли це, цих 40 мільйонів, ми їх не отримали. А зараз я шукаю цих 20 ШВЛів, кому я вже тільки не дзвонив. І Павло Васильович, і дехто тільки їх не шукав. І мали привезти, наприклад, вчора 3, перенесли вже на 15 число. Тобто ресурс є, ми можемо заплатити за них, а отримати ми їх, взяти їх не можемо. Мало того, я вже не говорю про те, що наскільки ціни зараз піднімаються. Тому й кличе мер на допомогу всіх небайдужих. Для їхнього об'єднання і започаткували ініціативу «Стоп-вірус». Її координатори примудряються відшукати дефіцитний захист для медиків або ж матеріали для його виготовлення. Наприклад, сьогодні вже проблема знайти ось такий матеріал в Україні. Там замовляємо десь в Білорусі, там підприємці. Тобто шукають, завжди крутяться для того, щоб знайти дешевший і якісніший матеріал. Чи відповідає придбане вимогам, мер з'ясовує разом з лікарями. То нормально, точно? Так, да, так, да, да. Нормально. Тож коробки переносять до скарбниці екстренки, а тим часом медики намагаються з'ясувати, чому держава залишила їх сам на сам з хворобою. Прогалина в державі на сьогоднішній день в стратегії і в тактиці, і в плануванні. Ну окей, там Китай далеко, але коли воно вже пішло в Європу, а фактично це розпочалося з січня місяця, тут ніхто в Україні, на жаль, ніхто навіть не подумав про те, що вже треба до цього досить серйозно віднестися і розуміти або накопичувати якісь запаси для того, щоб відпрацьовувати саме боротьбу з цим коронавірусом. А от у Вінниці готуватись до протистояння хворобі почали ще в лютому, коли коронавірус тільки почав свою смертоносну ходу світом. Тоді ж і закупили перші партії засобів індивідуального захисту та почали готувати інфекційне відділення першої лікарні до рятівної місії.
На сьогоднішній день у нас є можливості, по-першому інфекційному відділенні, нормально лікувати не менше 25-45 чоловік. Тобто і максимально всім обладнаннями забезпечені. Єдина проблема у нас на сьогоднішній день з ШВЛами, якщо говорити про високотехнологічне обладнання. Але я думаю, що це саме критичний такий момент. Важливо те, що ми на сьогоднішній день дійсно маємо протокол лікування по коронавірусу, і сьогодні він прийнятий Міністерством охорони здоров'я, маю на увазі Вінницький протокол. Інше питання, що ми сьогодні максимально консолідуємо зусилля для закупівлі медичних препаратів для лікування. І тут знову підставляють плече волонтери та небайдужі вінничани. На рахунки фонду «Стоп вірус» кошти надходять постійно, але ще швидше витрачаються. Звертаємося до всіх небайдужих долучатися, тому що цим самим ми захищаємо медиків, які безпосередньо нас лікують. Якщо вони будуть здорові, це означає, що на кожен виклик вони зможуть відповідно відреагувати. Ну і з другої сторони, це є опіка про нас же самих, про наших рідних, близьких, тому що, на жаль, ніхто не може бути застрахований і ніхто не може гарантувати, що його ця біда омине. Коштом, зібраним на рахунках стоп-вірусу, дозамовили бахіли, респіратори та ліки. Очікують і дороговартісну партію аналізаторів для ПЛР-тестів, які швидко і точно діагностують коронавірус. Інформацію про потреби медиків усієї області координатори фонду зібрали в єдину базу. Доповнювати її допомагають його представники в районах. Софія Бабейко, Олег Літвінцев, новини телеканал «Віта».